Її звуть Тіні, а це Міні. Тіні люблять Міні. Дістали з пачки і просто з'їли. Сосиски Міні від Бащинського. 120 тисяч вічно гарних окупантів. Поки західні партнери намагаються у колективний спосіб узгодити критичне питання танкового посилення ЗСУ, утилізація ворога на фронті не припиняється ані на день. Чому в США радять Україні не поспішати з великим наступом на ворога? Які докази співпраці Росії та Північної Кореї мають у Білому домі? І що кажуть наші танкісти під Бахмутом про очікувані поставки леопардів та челенджерів? Хроніка подій 332-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Зачекайте із великим наступом. У США порадили Україні не починати масове винищення російського гарматного м'яса аж до того часу, поки Захід не передасть усе потрібне озброєння, а українські захисники не пройдуть усі навчання. Про це повідомляє агенція Reuters із посиланням на заяву одного із високопосадовців у Білому домі. Нагадаємо, що напередодні голова Об'єднаного комітету начальників штабів армії США генерал Марк Міллі зауважив, що повністю відновити свою територіальну цілісність ще до кінця 2023 року для України буде достатньо важко. Важко, але ЗСУ над цим працюють. І маємо нову позначку – 120 тисяч навіки гарних росіян. Минулої доби ліквідовано ще понад 8,5 сотень окупантів. Також ЗСУ поцілили ще один російський танк, 15 бойових броньованих машин, 6 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 3 одиниці спецтехніки та 15 одиниць автомобільної техніки. Підбито ще 5 ворожих безпілотників. Нищити ворога потрібно і матеріально, і на юридичному рівні. Не російська приватна армія, а транснаціональна злочинна організація. Наступного тижня США запровадять нові санкції проти так званої групи Вагнера. У Білому домі вважають, що на війну в Україну кинули до 50 тисяч вагнерівців. З них 40 тисяч – це зеки, яких назбирали у російських тюрмах. А ще у США надали докази, що Москва усе ж таки співпрацює зі ще одним диктаторським режимом у Пхеньяні і посилює щонайперше саме ручних вбивць колишнього кухаря Путіна. Це зображення демонструє, що 18 листопада 5 російських залізничних вагонів вирушили з Росії до Північної Кореї, а наступного дня, 19 листопада, Північна Корея завантажила цей потяг транспортними контейнерами, і він повернувся до Росії. Хоча, за нашими оцінками, кількість засобів, яких передали Вагнеру, не змінила динаміку бойових дій в Україні, ми очікуємо, що вони й надалі отримуватимуть північнокорейське озброєння. Вагнерівці можуть отримувати підтримку з Північної Кореї, а ЗСУ і надалі отримують посилення від самих окупантів. Адже поки американський ленд-ліз залишається резервним варіантом для України, справно працює ленд-ліз російський. В Токарівці, що у Харківській області, виявили схованку, яку залишили окупанти, а саме понад 100 артилерійських снарядів калібром 122 мм. Знахідку передали 113-й бригаді тероборони. Як завжди, ленд-ліз від таркостанців росіян для наших ЗСУ. Може, другу машину вантажать хлопці. Так що сьогодні нашим хлопцям передамо гуманітарну допомогу від Дергачівщини. В ЗСУ точно знають найкращі способи повернути снаряди їхнім попереднім власникам. І це точно відчула одна з російських пропагандисток. Анастасія Єлсукова надягла військову форму окупантів і приїхала на околиці українського Солидару. Буцімто робити репортаж. Утім, щось пішло не за планом. Совсем рядом с нами идет стрелковый бой. Пропагандистці пощастило, її встигли евакуювати та прооперувати. Але чи пощастить наступного разу, коли ЗСУ отримують нові партії західного озброєння і підуть кілометр за кілометром звільняти усі наші окуповані території? Цього чекає вся Україна. І найперше ті, хто керуватиме такими очікуваними сучасними танками. Адже майже за рік активних боїв наші захисники мають досвід і
впевнені, що радянські зразки техніки вже віджили своє. Про це говорять і українські танкісти, які тримають оборону десь під Бахмутом. Це настільки сильно тупий танк, що для нього як-не-як елементарний птур, який використовувався ще в далеких роках. Це така серйозна небезпека. Це велика мотивація для піхоти, коли танки рядом. У них теж бойовий дух піднімається, тому вони менше страху, ніж без танків. А з танками, ще якщо з леопардами чи челенджерами, це, я думаю, як почнемо штурмувати, це не зупиниться. Олексій Пасак, 5 канал.